19 лютого група народних депутатів від опозиційного блоку побували на шахті в місті Горську, Луганська область, яка постачає вугілля на Вуглегірську ТЕС, і поспілкувалися з шахтарями. Якщо до жовтня не будуть виділені кошти для нової лави, то шахта зупиниться і 1500 людей залишиться без роботи. А це означає, що місто помре. Шахта Горська – градообразуюче підприємство. Якщо не буде шахти Горська, то ці люди, які знаходяться тут, не знають, куди пойти і кормити свої сім'ї. Тому що на кожного шахтера 3-4 чоловіка, він як кормілець, кормить свою сім'ю. Можливості далі кормити і жити людям не буде. Гірники, які врятували шахту під час бойових дій і продовжують видобувати вугілля для України під обстрілами, б'ють на сполох. Якщо нову лаву не запустити в жовтні, шахта закриється. А без роботи залишаться 1500 осіб. А Гірськ з населенням в 30 тисяч чоловік, для якого ця шахта є містоутворюючим підприємством, буде приречений. Шахтарі кажуть, що вже підготовлена нова лава. Є комбайн, бригади, які хочуть працювати, але немає стрічки, кріплень та інших матеріалів. І коштів на їх закупівлю теж немає. На 2016 рік держава не виділила ні копійки на підтримку вугільної галузі. По нашому мнению, сьогодні нет государственной политики вугільної отраслі, і ситуація на этой шахте это полностью подтверждает. Потому что 35 государственных шахт в стране основаны на российской безопасности. И то, что сегодня они остались без внимания государства, без поддержки, это преступление. И вот возьмем сегодняшнюю шахту. Пример, на шахте работает 1500 человек. Шахта добывает очень важное сырье, уголь для Углегорской ТЭЦ. С угля вырабатывается электроэнергия. Это безопасность всего этого региона. Тем не менее, работа шахты находится под угрозой. Если до октября не будет выделены средства для запуска новой лавы, то шахта остановится, и 1500 людей останутся без работы. Практически есть угроза, что умрет весь этот город, а в нем сейчас еще и переселенцы, около 30 тысяч людей всего в городе. И страна останется без угля. Придется закупать тот же уголь в Южной Африке, в России, в Польше, где угодно, а наши люди останутся без работы. Это все следствие преступной бездеятельности министерства, правительства. Почему мы будем требовать, чтобы правительство ушло в отставку? Потому что вот на примере такой шахт видно, до какого коллапса доведена экономика в стране из-за бездарности правительства. Депутати від опозиційного блоку пообіцяли, що будуть домагатися держпідтримки для цієї шахти і вугільної галузі в цілому. На їхню думку, те, що сьогодні всі 35 державних шахт України залишилися без уваги держави, є злочином.